Я недавно почав працювати люблю дуже спробувати технології. Скажіть, будь ласка, чи ви бачите власне презентейшн в'ю, чи ви бачите власне саму презентуху? Презентейшн в'ю. Presentation view. Окей, добре. Тоді ми починаємо власне слайд-шоу. Я люблю в вільний час трошки експериментувати різними технологіями і пробувати власне якісь нові підходи там до мобайлу, там ну щоб більше всяких знавати штук. Та і зараз є така тенденція рухатись в кросплатформність, оскільки бізнес не любить чекати, бізнес не любить дуже витрачати багато грошей на велику кількість команди, окремо на команду Android, окремо на команду ясників, а потім це все інтегрувати. Ще треба команду бекенщиків. Ну і відповідно, якщо щось десь зламається, а наприклад, Android команди вже немає, та тому що ми релізнулись, починаються певні проблеми. І ну, а ясники зазвичай там не можна, наприклад, замінити, та чи vice versa. І ну, дуже добре було б власне щось проти кросплатформене. Є багато різних кросплатформених рішень. Та спочатку це було власне, ну там перше це починалося там Titanium своїм APP акселератором і їхніми гібридними версіями додатків. Потім наступними пішли вже власне Xamarin та зі своїм .NET-ом. І я недавно наткнувся на React. Ну, так би я про нього чув, коли пробував працювати з Meteor трошки. І з Meteor.js. Meteor.js теж у нас платформа, яка дозволяє робити ну, взагалі все. От там вона дозволяє вам робити. Ну, вона в принципі виступає як гібридний варіант. Клієнтська частина там на основі Cordova. І вона дозволяє вам, наприклад, робити як клієнтську, так і серверну частину, і все на JavaScript, та то, що там, ну, там якби трошки є більше проблем, і воно завжди виглядає настільки нейтівно, якби нам хотілося. От, і ну, Meteor, він має в себе рендерних бібліотек, як Blaze, це їхня власна. Вони використовували Angular, і одною з них був ще React, просто React.js. От, і я власне подивився в React.js. Прикольна штука, з тим почав працювати. І ну, коли дійшов ну, там вже більше до чогось такого реального, та що хочеться пощупати, то замітив, що там ті ж самі проблеми, які, ну, які з тим же там Titanium, та і з любими гібридними аплікухами. Тобто так само куча проблем зі стилями, куча проблем з ну, власне, там, з перевертанням екрану, з кучою різних діменшенів в мобільних пристроях. І, ну, якби, і не було такого, знову ж таки, відчуття нейтівного. І тоді побачив, що є така штука React Native. От, я з нею працюю досить недавно, і тому якби, все, що мені буде сказано, не можна використовувати проти мене в суді, тому що це, якби, ну, це чисто такий мій перший погляд на технологію. Якщо ви вже з нею працювали, я буду дуже радий, що зможете доповнювати якісь речі, які я можу помилятися. І це чисто мої відчуття як людина, яка ну, там, трошки побавилася тою технологією, пробує робити там один pet project на ній, і от моє бачення того, куди це все буде рухатись, які плюси, мінуси, що далі нас чекає, і так далі. Основна суть, власне, ну, якби, як це говорить сам Facebook, Facebook, власне, є розробником як React.js, так і React Native, це є, ну, ви вивчили JavaScript, та, і вже пишете його, ну, тобто, в принципі, будь-де. Це якби їхня така ну, відсилка до Java, та, яка ну, має подібне, ну, подібний вислів та, в себе, як свою таку ідеологію. І вони, власне, це перейняли з React.js чистого. Я ще залишив в лінку, власне, на React Native презентації, хоча, ну, якщо ви просто напишете React Native в Google, то ви попадете, в принципі, на official сайт, але, ну, нехай буде. От, загалом структура виглядає наступним чином. Це вже є ECMAScript 16 стандарт, ну, 2016 року мається на увазі. І, ну, якщо ви бачите, тут зберігається стандартна DOM-структура, як у звичайних HTML-ках, та, то, що вона чимось перекликується з компонентами, які є в, ну, які є, власне, в мобайлі. Та? Тобто там звичні для нас scroll view, звичні для нас image view, от, там UI label та, чи text view для Android, ну і відповідні речі. По факту тут воно все, ну, деякі речі поскорочувалися, щоб стати більш зрозумілими. Деякі компоненти додавались. Синтаксис, якщо ви з ним раніше не працювали, може здаватись трошки дивним. От,
стосовно роботи, наприклад, в IDE-шках з React Native, ну, найкраще для того підходить WebStorm, бо він все-таки вам трошки підказує. От, єдине, що ну, не підказує, це от імпорти. Це, ну, поки ви не достатньо натренуєтесь технологією, то імпортувати якісь певні компоненти з бібліотек буде складно. Зазвичай вам потрібно, власне, React, в який оце все рендерить. Вам потрібен компонент, який є умовно під класом, ну, під компонентою, та, в бібліотеці React. І ви в неї екстендитесь, тоді система починає розуміти, що от, власне, оцей ваш клас, який ви будуєте, це ваш, там, чи це буде ваша в'юшка, чи це буде ваш менеджер, та він виступає як компонент. От, і компонент системи. І далі вже відповідно йдуть якісь елементи, які ви вже імпортуєте з бібліотеки React Native. Ви можете імпортувати відповідно інші елементи з React чистого, але знову ж таки це буде більше щось схоже на, ну, на звичайну DOM-модель, і воно не буде мати такого native вигляду. Що мається на увазі, ми трошки довго йдемо далі. Я постараюсь показати такий базовий приклад, та якісь, ну, базові основи, і щоб, ну, склалося якесь розуміння, як воно все всередині працює, там плюс-мінус, прямо по тому, що я встиг побачити. От. Деякі фішки, які має, власне, React Native, перше, це що, ну, власне, пишеться воно на JavaScript і, ну, використовуючи React.js. Facebook придумав такий формат JSX, але по факту, якщо ви будете називати ваші файли JS, вони нормально, ну, нормально хендляться ID-шками. І використовуючи, власне, підхід React.js. Тобто от, такі речі, як return, та і в дужечках воно щось там вертає якийсь певний об'єкт, це вже є оцей їхній React.js-овський такий синтаксис. От. І, ну, відповідно, ці всі рендерення, там, та, оці фігурні дужечки, в яких, ну, яких ви передаєте об'єкти, компоненти, там, на яких передаєте якісь проперті і тому подібні речі, вони також виступають як частиною React.js. React Native аплікуха, вона по факту виглядає як реальна аплікуха. Ну, на прикладі Facebook, чому вони, власне, почали просувати цей React Native, вони почали його використовувати в себе, в своєму додатку. І вони стараються максимальну частину своїх компонентів перевести на React Native, для того, щоб показати, що це справді можна використовувати в продакшені, що воно справді юзабельно. І, ну, якщо вірити їхній статистиці, я її, на жаль, туди навів, там десь, ну, там, відсотків орієнтовно 10 відбувається чисто нейтівна ініціалізація, далі йде вже JavaScript-ова ініціалізація, потім React Native. От. І це стосовно їхнього клієнта. І вона виглядає, от додаток, який написаний на React Native, він виглядає, ну, дуже схоже на реальний нейтівний додаток, тобто кнопочка, яка на iOS, вона виглядає справді як кнопочка на iOS, але якщо запустити цей самий код на Android, він буде виглядати вже як кнопочка на Android. От. Що є дуже корисно і що є дуже приємно. Наступне, це в них є така Fast Refresh, або Hot Reload, або Live Reload, тобто там в залежності від, ну, від моментів, коли використовувати. Тобто Live Reload, це коли ви, наприклад, поміняли файл, переключились на, ну, на ваш додаток, і додаток оновився. Hot Reload, це ви навіть не переключаєтеся на додаток, воно вже релоудає. Та? Але є певні моменти, коли вам треба буде повністю перезапускати аплікуху. Наприклад, ви додавали нові асети якихось картин, ну, нові асети картинок, та ви додавали якісь елементи стосовно там bundle ID, там чи ще якихось таких речей. І це дуже зручно насправді, бо, ну, якщо ви, ну, якщо ви більшості девелопите нейтівно, то ви знаєте, наскільки це напрягає кожного разу перебілджувати проекти, та, і, ну, тобто ви теж там поміняли собі лейбочку, та, і ви, ну, там, ви то знаєте, що лейбочка точно помінялася, та, у нас, як буде, що перевірити, особливо, якщо це якийсь баг, то вам потрібно, ну, повністю перебілджувати, а це займає там певних там 15-20 секунд вашого часу все одно. А так, ну, у вас симулятор завжди запущений, і я вже, наприклад, покажу, власне, як воно це працює. От, дуже класна штука, яка мені сподобалась, і чому воно набирає популярність, це те, що ви можете використовувати native код. В чому суть? По факту, коли ви створюєте React Native проект, створюється одразу два підпроекти в одному вашому великому native проєкті. Один з підпроєктів — це є, власне, Xcode Project, інший підпроєкт — це є, власне, JV-шний проєкт на основі Gradle. Тобто там. І таким чином
По факту, ви завжди можете раптом що залізти, по-перше, в native код, його ручками поміняти. Ну, не факт, що воно зразу буде працювати, тому що там все-таки відбувається певна магія всередині. Але ви можете в будь-який момент дописати ваш модуль чи на Objective-C. Він зараз краще трошки сапортиться, ніж Swift, чи на Swift, наприклад. І таким чином ви зможете, використовуючи певні правила, які React Native в себе в документаціях надає. Я, власне, не буду, буду старатися не переказувати документацію, її завжди можна почитати, та я буду більш такі загальні речі розказувати. Використовуючи певні правила, які описані в документації, ви можете потім перетворити ваш оцей там нативний клас. Це може бути і нативний view controller, та і можете перетворити просто в таку компоненту. Тобто, по факту, потім будете писати просто там my super view controller, та і ну і все. Тобто ви перетворите цілий ваш клас в один тег, який там може мати кучу проперті, який може мати методи, який може мати колбеки, і воно все працює в нейтіві. Тобто, якщо вам потрібно зробити щось таке дуже хитре, чого, наприклад, вже немає або ще немає в React Native, ви це можете додати з допомогою власне native коду. І таким чином, маючи ці штуки, ви маєте трошки більше контролю. Або що вам потрібно зробити якісь low-level речі стосовно threading, та чи вам потрібно якісь дуже кастомні анімації робити, які, наприклад, ну не завжди можна зробити з допомогою CSS. Причому CSS в них теж трошки кастомні. Знову ж таки, використовується вже React Native в Фейсбуці, понятно, він використовується в Інстаграмі, бо Фейсбук володіє Інстаграмом, ну і він використовується Airbnb. З таких цікавих моментів Airbnb дуже активно доробляють React Native зі своїми картами. Вони мають React Native Maps в компоненту, яку можна додавати до себе в проект та й використовувати ці карти. І Facebook рекомендує використовувати власне карти Airbnb, а не ті, які були задевелопені їхніми розробниками, мається на увазі розробниками Facebook. Виходячи, що, наприклад, така компанія, як Airbnb, вона займається цими компонентами, є також величезна ком'юніті, які люблять доробляти певні компоненти. І зазвичай ці всі речі, які розробляє ком'юніті, які розробляють окремі якісь third-party девелопери, вони виступають під ліцензію MIT. Відповідно, в будь-який момент ви можете що-небудь поміняти, ви можете собі спокійно це використовувати, але знову ж таки, воно може бути сире. Зазвичай я рідко зустрічав, щоб будь-яка компонента була в версії 1.0 і вище. Так? Зазвичай воно є там в версіях 0.1, 0.1.42 там, і тому подібне. Навіть сам React Native зараз має версію 0.42. І зараз у них таких класних моментів це те, що React Native активно розвивається. Кожного місяця в них релізи. В них був в лютому реліз 42-ї версії, в них вже є реліз-кандидат на 43-ю версію, 0.43 мається на увазі. І вони так кожного місяця вони прислухаються до ком'юніті, вони фіксують баги, які ком'юніті їм видає. З одної сторони, це дуже добре, що вони так класно розвиваються, з іншої сторони, це дуже погано, тому що багато багів. Та? Бо це технологія ще сира, і треба це розуміти. З недоліків це те, що експертів багато немає. Чисто в React Native. В React є дуже багато людей, і дуже багато ви можете відповіді на свої питання знайти, знаходячись в ком'юніті React. Чисто по React Native, в більшості випадків вам прийдеться розбиратися самому. Що дуже добре, тому що зазвичай наші девелопери дуже ліниві, та й вони хочуть, щоб зайти на Stack Overflow і там написали відповідь. І дуже класно покопатися в коді, знайти відповідь, та ти відчуваєш якесь задоволення собою, що ти сам знайшов відповідь на якесь запитання, ти сам пофіксував багу, яка є в бібліотеці, там чи щось таке. Чи ти знайде її з аеропорту на GitHub їхні. Як я вже сказав, перша версія 0.42, далі буде 0.43. Якщо вони пускають кожну версію по місяцю, то за років 5 мала би вийти перша версія, але я думаю, це буде швидше насправді. В них просто є така тенденція, щоб кожен місяць випускати якийсь реліз. Знову ж таки, документація, туторіали, відеотуторіалів є мало. З текстових туторіалів не завжди є відповідь на всі запитання, особливо, якщо вам треба якісь кастомні компоненти. Це, наприклад, там вам треба буде використати якусь камеру в себе в вашому додатку, та в туторіалі в них є просто загальне згадування за якесь там камера view.
От, але по факту компоненту такого як камера, яка власне включає камеру нейтівно, оскільки, якщо ви знаєте, там ну, на кожній платформі треба, щоб користувач дозволив користуватися камерою, то відповідно ну, якби, є вже компоненти, звичайно, third party, які можна підключити, але знову ж таки, там ну, на якісь такі питання ви зразу в документації під не йдете. Деякі питання навіть не будуть мати відповіді на Stack Overflow. І дуже часто треба буде купатися в їхньому source-коді для того, щоб ну, знайти якусь відповідь на питання. Хоча дуже часто ну, буває це дуже дивним, ну, дуже дивний якийсь баг виникає. Там по причині, що ви десь не поставили дужку, а вам пише, що неправильний виклик метода, та взагалі якогось, який не відноситься до цієї дужечки. І ну, це трошки напрягає насправді з тої сторони, бо воно зупиняє девелопмент. І оці такі дивні речі, вони часто можуть легко пояснитися, якщо ви є експертом в React. Я часто помічав, що там от я на якусь штуку потрапляю, я там гуглю по React Native, потім починаю гуглити по React, і десь на п'ятій сторінці я знаходжу, що от хтось таке щось згадував десь на GitHub. От. І тому ну, майте це на увазі, що якщо вам потрібно відповідь на якесь запитання буде під час девелопмента, то попробуйте пошукати це саме, але в скопі React, а не React Native. З того, що я знайшов, на Android добавити важче. Важче по причині того, що ну, немає як такої прямої інтеграції з SDK-менеджером в React Native. І по тій причині ну, ви не можете просто там, написати якусь консольну команду, і вам запуститься зразу там Android емулятор, та, і у вас все класно запрацює. На Android девайсі добавити теж проблемно, тому що часто я ну, просто не міг підконектитись через ADB. ADB показує мені девайс, потім мені девайс не показує. Ну, тобто він мені девайс показує, я запускаю певну команду для того, щоб запустити це на девайсі, і от команда все доходить там до 99%, і потім вона мені падає, каже, знаєш, я не бачу твого девайсу, типу, сорі. Якби це, ну, це дуже неприємно, але ну, бо я замітив, що якісь там процеси, якщо повидаляти, там, постопити, та, то воно працює. Тому тут, ну, тут ще така ерія, яку я не дуже вивчив, чому воно так працює з Android, але ну, на iOS запустити дуже просто. От, майже завжди запускається на iOS. Єдиний ще момент, теж я ще це покажу. Потрібно пам'ятати про те, що там, наприклад, якщо ви там девелопите вже третю, четверту, якийсь тестовий проєкт собі на React Native, якщо ви щось включили в першому проєкті, ви його невдало там закрили, та, чи ви не зупинили ці процеси, потім ви запускаєте другий проєкт, але у вас були dependency в першому проєкті, вони можуть яким чином перейти на другий проєкт. І другий проект починає вам, тобто у вас може бути абсолютно чистий проект, і вам ну, другий проект починає матюкатися на те, що от знаєш, тут є якась там dependency, ти її не підключив, треба її підключити і тому подібне. Ну тобто, по факту, ви нічого ще не підключали, а воно ж вам матюкається, що от немає якоїсь dependency. Якби це от я замітив взагалі така прерогатива JavaScript, та поки ти не підключиш 150 бібліотек, доти ти в принципі не зможеш нормально девелопити. Але якби є багато дуже класних рішень серед паті, які допомагають, та просто щоб ви були в курсі, що потрібно ну, якби, такі дивні штуки часто вирішувати самому. З реальним девайсом я так і не зміг підключитися до локалхоста. От, принаймні поки що. Тобто я там пробував як з Android, пробував так і з iOS. Для того, ну, в мене в локалхості ранився сервер, я хотів собі там подебажити свій бекенд і ну, на реальному девайсі і не зміг. Я хотів вас проти в 3G, а в мене ну, iOS без 3G, там, ну і так далі. Фактом, я не зміг цього зробити, але ну, є така класна штука, як Heroku. Хто в курсі, хто не в курсі, на Heroku можна дуже просто запустити будь-який бекенд. В них є там спеціальні бандли для Meteor. І ну, можна швиденько свій бекенд запхати на Heroku і мати собі там тестову аплікуху, та з якою бавитись. От, і коли ви захочете виходити в паблік, та тоді вже собі там поміняйте бекенд ну, на що вам завгодно, та ну, але знову ж таки на колхості добавити приємніше. Хоча знову ж таки, якщо у вас є вже в принципі десь віддалений сервер, ви можете мати якісь більш реальні дані там навіть по коннекшн чи якихось таких речах. І ще один останній момент, який мені не дуже подобається, от знову ж таки дуже багато є серпаті компонент, дуже багато є кльових штучок, але це погано з тої причини, що ви, в принципі, на них зав'язані. О, тобто, ви без них, в принципі, не зможете жити, поки Facebook це сам не задевелопить. В ком'юніті буде розвивати ці компоненти, ком'юніті буде додати камери, буде додати геолокейшни, буде додати NFC там, і подібні речі.
Але в результаті, поки цього не додають, власне, офіційний дистриб'ютор, доти ви не зможете їх використовувати спокійно. От. Це такий от introduction. Якщо у вас зараз є якісь запитання, давайте, якщо ні, то я так покажу приблизно, як воно виглядає по факту, так, коли створюєте новий проект, там якихось пару basic речей придемось. Гаразд, з таких моментів, якби, в мене вже куча того всього встановлено, та єдине, що я вам зараз, власне, покажу стосовно старту на React Native, та, це те, що вам потрібно буде там, знову ж таки, проінсталити кучу всяких штук, та Common Language Interface React Native було б добре поставити, він дуже зручний. Ноут, відповідно, для того, щоб ви там юзали всякі там їхні NPM-ки та і подібні речі. І Watchman необхідний для цього hot reload, оскільки Watchman він буде перекладати файлики в системі, коли вони міняються, і відповідно таким чином він може покращити перформанс при роботі з аплікухою, при власне її імплементації. От, після того, коли там такі речі постановлювати, оцей там command line interface, та то у вас по факту, давайте я зараз створю новий проект. У нас хай це буде. Ну, створюється проект дуже просто. Тобто, власне, цей command line інтерфейс додаємо в команду React Native, і ви інітаєте там, проект, хай це буде там Mobile Community. Там. Єдиний ще такий момент, коли ви це от створите там проект той же Mobile Community, наприклад, та, то трошки складно потім поміняти цю назву. Тобто, якби назву самої аплікухи можна поміняти, тобто, власне, як буде воно там з іконкою, та показуватись, але готуйте, що у вас десь там в проєкті завжди буде вискакувати там якийсь ваш там тест Project 1, 2, 3, та як ви його ізначально назвали. От, але якби це не є така дуже велика проблема, тому ми звикли. Так просто для прикладу при ініціалізації, скільки всього нам встановилося, щоб ви розуміли, та? І то все JavaScript. От, нас мало що з того має хвилювати, але будь-яка проблема, одній з тих бібліотек може нас раптом попорити нам трошки нерви, але це таке. От, після того, коли ми створили цей проект, нам принаймні вже написало, що робити далі, та зайдемо власне в наш цей проект. І я його давайте відкрию зразу в веб-штормі, щоб пройтися трохи по структурі. Але попередньо ми давайте його запустимо. Така команда run iOS і пінно run Android. Run Android запрацює тоді, коли у вас є хоча б якийсь емулятор запущений, або коли у вас є девайс приконекчений до системи. У мене зараз девайс вроді приконекчений, але я не знаю, чи ADB мені зараз що скаже. Бо зараз спробуємо, чи він покаже мені зараз девайс, який мені приконекчений. Немає, так? Витягну, ставлю USB, і напевно, що воно мені зараз його покаже. Це така от дивна штука, бачите, якби вже раптом появилося. І, скоріше все, якщо я зараз запущу, не факт, що воно в мене піде. По структурі проєкту. Давайте зараз відкрию, власне, щоб показати вам цю штуку стосовно підпроєктів. Воно насправді все дуже інтуїтивно зрозуміло. Воно досить зручно. Бо є багато на просторах інтернету статей про те, як правильно організовувати собі там проекти і тому подібне, але по факту у вас є от Android, у вас є iOS, та? І це, власне, це Xcode Project, якщо замітите, та? І якщо, припустимо, перейти в той же проект Finder, то в нас є повноцінний Xcode Project, і я можу його відкрити в себе на Xcode. І вже дивитися, що там в мене всередині є, та які компоненти в мене є, там як виглядає мій делегат, та і подібні речі. Тобто ці всі штуки, які починаються на RCT, це є речі від самого React. І React також пропонує вам, щоб ви називали якісь ваші кастомні класи також з цим таким префіксом RCT. Тобто RCT, My Super View Controller, та і так далі. От, тоді, відповідно,
куча їхніх речей, та там іміджі, лінки, нетворкінг там і подібні речі. От ви можете ці всі проєкти зайти і подивитися там, та як вони всередині зроблені. От, знову ж таки, це все Objective-C. От, це стосовно того, що якщо ви захочете трошки так, глибше глянути на структуру всередині проєкту. І, ну, і відповідно така сама річ є з, ну, є з Android проектом. У нас є повністю от наш АПП, у нас відповідно Gradle, та у нас є наш Build Gradle, знову ж таки нагенерований з кучою всяких речей. От наш оцей основний Build Gradle файл, в якому там ми вставляємо наші певні dependency і репозиторії, а тут ми відповідно можемо там та більше всяких dependency виставити, якщо нам треба буде там Google Play Services, та, чи ще якісь речі, то відповідно, ну, ми їх можемо вставляти тут. Знову ж таки, ми можемо редагувати маніфест, ми можемо вставляти наші компоненти, якщо, наприклад, при інтеграції з Фейсбуком, та треба буде тут подобавляти якісь додаткові activity, подобавляти metadata і подібні речі, які б мали ссылку на Facebook ID. От, і подібні штуки. І є наші там два основних файли, та це, ну, власне, Java Activity, і це Main Activity і Main Application. Що хотів би сказати, таку зразу відсилку зробити, якщо ви будете інтегруватися з якимись ну, компонентами типу там той же там Facebook, та, чи, ну, чи там з Twitter, та, чи будете інтегруватися з Google Maps, зазвичай на гітхабах по інтеграції з тими компонентами йдуть окремо модулі, як інтегруватися в iOS, як інтегруватися в Java, в Android, перепрошую. От, і, ну, власне, це потрібно, тому що деколи, наприклад, ну, там, для того ж Фейсбуку, там, тут необхідний певний M-Callback Manager, та, який його треба зареєструвати, він по дефолту не реєструється, по дефолту вам додається якийсь там стандартний пакетч, та, але, ну, при запуску воно скаже, що Facebook not installed або щось такого формату. От, потім вам тут треба буде додати main activity on result, on activity result, для того, щоб ви змогли відповідно хендлити оці callback менеджерські штуки, та коли юзер залогувався, ну і подібні речі. От, це чисто для того, щоб у вас включилося це в середині, в конкретній платформі. Потім вже, відповідно, ви можете, ну, в самих там оцих файлах index.js, index.android.js, ви можете вже це редагувати. Перше, що я хотів, коли тільки почав з цим працювати, це я не хотів редагувати один той самий файлик тут і тут. Ну, тобто, та, якби, це дуже марудно, але, ну, якби, це дуже легко вирішити. Якщо так, ну, загально подивитися, то вони є повністю однакові. Єдине, що тоді важливий компонент, це цей register component. Якщо ви цього не зробите, то у вас зразу буде якась ерора. Давайте ми зараз просто це запустимо на iOS, щоб подивитися, як воно виглядає поки що. О, зараз, знову ж таки, відбудеться дуже багато магії. Ми все будемо встановлювати, запускати. Не факт, що воно зараз на 6-му айфоні запустить. Була якась треба, якщо не запустить, я запущу зараз на 5-му айфоні. Ви можете вибрати, знову ж таки, симулятор через цей command line. Просто пишеться там React Native Run iOS, симулятор там iPhone 4, iPhone 5 і, ну, будь-що, що хочете. Зараз ці всі пакеджі підключаються, dependency робляться. Ну, якби, поки що в цих речах я не, ну, якби, я не дуже там ліз, власне, в всіх командах, які воно виконує. Та єдине, що запам'ятаєте цей порт, дуже часто, якщо ви там, ну, кудись підете, та у вас все буде запущено, ви просто закрите собі там свій лептоп, і потім ви гарно відкриєте, запустите якусь іншу аплікуху, у вас може скакати якісь дивні помилки, і це по тій причині, що у вас вже щось запускається на порті 8071. От, тому вам все треба буде вбити цей процес і перезапустити його заново. Там, ну, багато рішень до проблем є таке, що вам потрібно там запустити команду npm start там reset cache, наприклад, чи ще щось, і, ну, не факт, що у вас відповідно, ну, це вийде, бо там вам скажуть, що ваш порт зараз зайнятий. От, там, ну, перевірка порта, та це відповідно ви, ну, зможете собі тут зробити, там подивитися. От, зараз мене ж куча всього є на цьому порті. От, ну, тобто, от воно там зробило, вау, круто, там у нас є аплікуха, можна нею бавитися. З таких цікавих моментів. От, якщо відкрити, власне, ну, команди тут в додатку, та оцей command D, що нам тут підказує, де в меню. Ну, відповідно, reload це просто command R,
Ще ми поміняли про різні речі, там live reload, hot reloading, ми ще будемо говорити. Про дебагінг також ще до того дійдемо. І от, допустимо, ми зараз в нашому там RxJS, та ми зараз ще навіть поміняє там Hello Mobile Community, буде у нас Hello World. От. І по факту, так якби в нас додатку це вже зразу помінялося. Я нажав Command R, і воно відповідно ще зразу підключилося, зразу помінялося. От, стосовно якихось речей додаткових, та там відповідно всі ці компоненти вони додаються через той же React Native, якщо вам необхідно, та якщо вам просто додати імідж, і тут мати імідж, йому треба зараз якусь URI-ку. Давайте ми зараз щось йдемо на просторах інтернету. Подивимося, що нам Google зараз підкаже. From welcome into image. Ну, прикольно. Це гівка, попробуємо. От, і, відповідно, знову ж таки, значить, вона зараз нам тут одразу підгрузиться. Ні, гівка нам не підгружається. Ми зараз візьмемо якусь іншу, не гівку нам треба. JPG або щось таке. Звав імідж, тому ви вже мене простите. Та ладно. От, з таких цікавих речей, перепрошую, мав бути source, можливо, тому ми вже напевно подержали попередній код, зараз попробуємо. Воно це робить в іншому середі, що дуже класно, замість вас. Тобто вас, в принципі, це не має хвилювати. Єдине, що чому воно зараз власне не підгружає, це може бути ж там або висока недоступна, або ще щось. Не знаю, чи у нас є імідж недоступний. Це вже таке. Тобто це там стосовно власне підгрузки. Зараз можливо попробую з цим з гівкою ще один раз і будемо рухати далі, щоб на це не паритись. Ну якби суть така. Суть така, якби що там власне ці всі речі можна там додати та і їх стилізувати. Стосовно наступних речей. Як у ці штуки запхати там в один індекс файл, та щоб з ним менше паритись. І мати там оцей код. А, я це поміняв в Android, та? Ні, поміняв це в iOS. От, відповідно, створюйте собі звичайний там якийсь index.js, та, в якому у вас вся штука буде. От, і по факту він у вас буде мати оце все, крім останнього компонента. От. Тобто якусь таку приблизну річ у вас буде мати. І єдине, що от, вам треба буде залишити цей register component в вашому цьому файлику, та index.ios там JS і index Android.js. От. І вам треба буде імпортувати оцей ваш index.js. Це у нас має бути mobile community from index.js. Де я встарив? А я встарив в Android. Перепрошую. От, index.js. Може бути така штука, та і ми, в принципі, це можемо, крім App Registry, ми це можемо забрати, і таку саму штуку ми можемо зробити з нашим Index Android файлом. Тобто абсолютно, абсолютно та сама річ. Копіюємо її сюди, тобто та і по факту в нас щось пішло не то. Зараз вам треба перезапустити, напевно, що. Не завжди цей релодінг може дати під наш очікуваний результат. Це таке, знову ж таки, як завжди раніше, у нас трохи є проблема, власне, з
з тим, що багато таких ну, якихось речей, та ну, бачити ерору, йдете відповідно та гуглити, і ну, зараз все нормально виходить. По факту тут би мало бути все гаразд. Ну, поки немає, давайте лишимо все так, як було. І що воно йде. А то що все можна вернути? Що я хотів пройтись далі? От я покажу власне, ну, цю робочу версію, просто щоб не лихословити, та я покажу робочу версію сподівано на pet project, на своєму pet project. У мене є власне от індекс iOS тут, який відповідно та ну, має ту штуку тільки Register Component. У мене є індекс Android, який має так само цю штуку Register Component. От. І ну, в мене є просто файл index.js, та, який має все решта. От, який має все решта, тут то, що там, ну, це вже додаткова штука, яка необхідна для інтеграції з базою даних. Я не буду зараз цьому затримуватись, але ну, суть в тому, що от, власне, ця річ є doable, і я додаю ссылку в презентацію, ну, на туторіал, та де цю штуку можна зробити. В результаті, коли ви будете редагувати, в принципі, єдиний код, та стосовно цього ж, ну, стосовно вашого проекту, ви зможете це все гнути в одному місці, і потім вже мати трошки специфічний код. Ви можете в будь-який момент, ну, писати там if platform дорівнює Android, тоді робити таке, if platform iOS дорівнює таке. Це якщо вам потрібно щось дуже кастом. Це стосовно, власне, оцих штук. Ну, для того, щоб зарантити подібний проект на тому ж, ну, на реальному девайсі, то нам підно потрібно відкрити сам же Xcode Project. І зараз я, власне, відкрию. Візьму реальний девайс. Тут в мене десь що має бути. Так, в мене тут вже є. Власне, для того, щоб його показати. Про нього запустити. Стосовно підключення якихось бібліотек, яка відбувається штука? Коли ви щось там собі ну, знайдете, та, це, знову ж таки, це я прописував, так, загальний такий референс, поки воно там грузить. Якщо, наприклад, там потрібно React Native Camera, для прикладу, от, є там якийсь дядько зробив наш класний компонент React Native Camera. От, і коли ми його захочу включити до свого проекту, то по факту якби нам все пише, та, як там як це додати. Ми через NPM-ку інсталюємо власне сам пакет, і просто потім цей пакет лінкуємо до нашого проекту. От, це відбудеться наступним чином, тобто ви власне тут берете ну, NPM install React Native Camera, та була. Так, React Native Camera. От, воно нам зараз там тут заінсталює в наш проект і build failed. Нічого не виходить. А. Там, перепрошую, треба signing. З таких речей тут воно нам зразу нагенерує ще там TVOs і подібні речі. Ну, в принципі, я їх поки що забираю взагалі звідси, щоб не парти ще з їхнім сайнінгом. От. Це щоб було просто простіше в тому плані. І пробую ще раз запустити власне на проєкті. От, воно нам проінсталювало, далі ми вже підно пишемо React Native, Link, та, і воно нам буде, ну, постарається пролінкувати з нашою камерою. От, воно буде це все сканувати, якщо воно її знайде, воно нам її пролінкує. От, краще, якщо там, ну, і знову ж таки, якщо це необхідно. Ви можете вже відповідно зробити та ну, що саме ви хочете пролінкувати. Тобто, що ви хочете там лінкувати, власне, от іменно цей компонент та до вашого проєкту. І підно у вас буде прописано, що ну, добавлено dependency до цього. Що по факту у вас помінялося після цих dependency? Перше, це у вас, ну, наприклад, там, наприклад, є Java, я покажу. У вас додавалось в main application така штучка. University Camera Package. Його раніше не було, та тепер воно вже додавалось, тому що ну, ми власне залінкували наш проект. Ну, нам подобавляли відповідні імпорти.
І якщо йому ще було необхідно, воно він його сюди додавало також. От. Подібна річ сталася також із, ну, власне, з IAS-ним проєктом, воно додавало в dependency там, та, відповідно, ну, відповідно в library. В library і в dependency по самому таргету. Воно подобавляло в наші, ну, в наші там library, тобто, от, ну, куди це не потрібно. От, наприклад, в даному випадку, та, це libRCT-камера, ашку воно додавало до нашого проєкту. От, зараз індексинг закінчиться, я просто вас хочу показати, що на девайсі там воно, ну, плюс-мінус то саме. Можливо, що навіть вийде запустити на Android девайсі, просто щоб подивитися, якщо воно виглядає так само. Подивимося, чи воно зараз піде. Native Android. Саме відбувається подібним чином. Знову ж таки, перша проблема, з якою стикнувся, це наявність build-тулзів. Треба, щоб у вас були проінсталені ті, які у вас відповідно проставлені в Gradle. В даному випадку ще не проставлені SDK DIR, ну, менше з тим. Для даного проєкту вони ще є не виставлені. Якщо, наприклад, там, візьму для проєкту іншого, в якому це вже все виставлено. Подивимося, чи воно хоча б там заранить зараз. Так. А, там просто є розділено між native і не native. Подивимося, чи воно хоча б там запустить. Так, разом. Тут запустимо на головному девайсі. А з наступних моментів, які, важливо, що у нас піде, з наступних моментів, які ще б ви хотілося, власне, згадати з цікавого по React Native. Власне, будемо йти по адженді. По нетворкінгу. Нетворкінг дуже простий. В тому плані, що, ну, використовується Mozilla Fetch API. І вони, ну, ці Fetch API, вони є дуже зручні. Ви просто виставляєте там та URL на endpoint. По дефолту стоїть GET request. Якщо вам потрібно щось більш кастомне, відповідно, ви можете це все прокастомізувати. Вплоть там до хедерів, до методів і, ну, під саме баді ви також можете задати з допомогою JSON Stringify стандартного JavaScript-ового. Response хендлиться підно чейном методів. Ми щось витягнули, потім ми перетворили цей JSON, потім ми цей JSON якось там хендлимо, та й в нашій там catch error. От, тобто це всі функції, які надаються Mozilla Fetch API. От, і підно, ну, також вони тут є, і, ну, хто з ними вже працював, той в курсі, хто ще не працював, то, ну, можете побачити, як це все працює. Також, ну, вже там в ECMAScript 17-го року появилася штука як async і await, що й дуже прикольно. От зараз запустився build. Ну, та, відповідно, така, точно така сама штука, там, якщо, відповідно, трошки неї потрясти, та девайсом, то попадає ця менюшка. От, це я захотів дебажити ремонтно. Стосовно ремонтного дебагінгу, я ще вам розкажу таку штуку, що девайс має бути підключений, має бути виставлена така штука, як форвардінг портів з реального девайсу та на ваш localhost. От. Ми на цьому не будемо зараз зупинятися, там, ну, наприклад, для Android це робиться в такій штуці, як inspect, та, коли ви робите порт форвардінг, ви можете виставити будь-який порт, на який буде йти форвардінг з вашого девайсу на ваш реальний localhost порт. Це таке. От, у нас є, власне, симулятор, у нас є реальний девайс. Якщо, припустимо, там показати перформанс монітор, то є така прикольна штучка, та вона нам там покаже певні дані. RAM — це, власне, та memory, яка зараз використовується. GAC — це є JavaScript-овий heap і memory. В'юшки — це є, ну, власне, перші, це просто загальні в'юшки, які зараз є на екрані. І що це число можна оптимізувати, про це нагоре нижнє число 14. І UIGS — це є frame per seconds. Тобто, який нас FPS на даному випадку, ну, є на девайсі. Відповідно, тут на першому получимо точно такі самі результати, я думаю. Можливо, FPS буде менше. Ну, бо це є емулятор, та, тому FPS трошки менше. Ну, і під рамою має менше, тому що це там реальний девайс. От.
Це стосовно там таких там певних метрик, є ще підні додаткові штуки, як SysTrace і так далі. Тобто, ну, на цьому ми зупинятися зараз не будемо. Ось, це стосовно реального девайсу. Тепер трошки цікавіше. По нетворкінгу ще є один момент, є підтримка веб-сокетів. Ну, тобто, і за рахунок того, що є підтримка веб-сокетів, React Native дуже класно інтегрується з Meteor, тим же, або з Node.js. Прикольний той момент, що якби, за рахунок того, що це на веб-сокетах, є оцей такий лайв-апдейт прямо з сервера, і воно дуже зручно. І ти зразу бачиш, ну, зразу бачиш інформацію up-to-date, і, ну, це насправді приємно, здається, що облікуха жива, що нічого не лагає, що все класно працює, і так далі. От. Стосовно, тут не запустився, до речі. О, бачите, couldn't install on device, тому що no connected devices. Хоча по факту девайс тільки що був підконектений. Це стосовно того, що з Android, ну, якась магія відбувається. Хоча деколи це виходить зробити. Можливо, це проблема одночасно запущена в декількох емуляторах там, та, і в девайсах, і воно не, ну, не може знайти відповідний порт або щось такого формату. Я це насправді ще не доінстігейтив до кінця цей момент. Приємна штука, яку я знайшов. Якщо, припустимо, я зараз зайду в наш там index.js файл, так? Оце, і я, припустимо, ну, забираю ці стилі, то, ну, ви можете побачити, ну, зараз він ж там, напевно, кидає пару ерорів, тому що стилів немає, так? Ну, бо така кака, вибачте, на слові відбувається, та, і нам треба ці штуки хендлити. От, це дуже добре, що ми там зразу виставили та ж там Justify Content в центр, там все класно, але, ну, якби хочеться, щоб в нас тут був гарний хедер, щоб в нас була зверху менюшка, щоб в нас був навігатор, та ж в Android був тут floating button, ну і подібні речі. От, з чистим React Native це можна зробити, але тут треба дуже набагатись стилями. З хороших моментів нам на поміч приходить така штука, як Native Base. От, Native Base це є надстройка над React Native. І, ну, по факту, ну, вона виглядає там та приблизним чином. Тобто, замість того, щоб вам це все стилізувати, робити там відповідні компоненти, оцей Touchable Opacity, це необхідно тільки по тій причині, що вам можна було клацнути на щось. От, якщо у вас просто є текст, ви на це клацнути не зможете. Та? Тут же є просто компонент button, який ви просто додаєте та і використовуєте саме. От, і, ну, такі штучки, як header, там, та, як вже саме власне контент, body, ну, це в даному випадку, ви вже можете додати, і у вас робиться такий гарний header зверху. Більше про компоненти можна подивитися отут в доках, та тут що хочете, можна знайти. Просто якщо так погуляти по цих компонентах, ну, зараз вам справи підгрузять стосовно самих компонентів, як що вони виглядають, в них їх варіанти під Android, під iOS, та, як це все там, ну, все красивенько, що тоді і такі кнопочки, і такі, і сякі, в нас тоді там, ну, відповідно, можна додати і цілі карточки, та отакі, які, ну, які ми звикли бачити, наприклад, на тому ж Android, от, для випадку. От, такі речі складно робити з чистим React Native, з їхніми компонентами, але це дуже легко робити з, власне, з тим Native Base. От на Android воно піном там виглядає по-своєму. Свій хедер підтюнює, та все під розміра і подібні речі. От, ну, там, цих речей куча. Той же floating button, та, для прикладу, от, знизу, ну, він теж легко додається, ви просто вставляєте цей FAB, і, ну, яким чином там, та, і далі вже що станеться, коли ви на нього натиснете. Це стосовно UI-ні речі. От, інтеграція з Native Base, ну, теж відбувається дуже просто, та, якби, ну, та ж сама штука. Ви інсталюєте Native Base, ви його підключаєте, ну, і він же у вас доступний. Якщо ми зараз зайдемо в наш Mobile Community проект і зробимо оцей npm install Native Base без дефісу, так? Без дефісу. Native Base збережемо собі сюди. Ми його зараз залінкуємо і от, ну, просто для прикладу там лишимо оцю таку, давайте ми залишимо нашу UI-ку нездару. От. Хай вона у нас буде така от некрасивенька, та. От, хай вона буде така у нас некрасивенька. І зараз ми, відповідно,
зробимо, залінкуємо наш native base до проекту. І попробуємо, власне, ще на всякий випадок, лучше перебдіть, чим не бдіть. Добавлю ще таким чином. Не факт, що воно залінкувало, але ну, хай собі буде. І ми сюди, відповідно, вже зможемо там щось імпортнути. Давайте ми просто імпортнемо цей наш хедер, який ми бачили щойно, з цього native base, так? Цього native base компоненту. І ми в наш view додамо, давайте ми зробимо так, ми зробимо тут хедер, просто без нічого. І тут ми зробимо ще контейнер. Там є ще такий компонент контейнер, зараз ми його також додамо. І в цей контейнер ми запхаємо всі наші елементи. З хороших новин, воно все класно інтегрується власне, вже з вашим нейтівом. Ми в'юшку цю заберемо, нам не потрібно тут. Пролазу така штука і контент. Контент це те, що у нас буде в контейнері. Зараз не включає контейнер, я пробую зрозуміти. Подивимося, що воно з того зробить. Давайте заберемо просто звідси контейнер з глаз долой. І пробуємо, що воно зробить таким чином. Ми десь щось не закрили, напевно, що. Та ні, все закрило. Окей, зробимо так. Зробимо таким чином, сюди ми додамо ще контент той же. І по факту воно би мало у нас все нормально тут форичити. Дивна магія. Бере, все повертаю назад і просто запхаю, після хедера залишу нашу в'юшку без контейнера. Хай буде у нас просто хедер і наша в'юшка. Хедер і наша в'юшка. Так, є наш хедер. Є наша в'юшка. Подивимося, що нам зараз це все скаже. Перепрошую, я не. Коли ми підключаємо будь-який проект, бажано переранити власне React, тому що він ще не знає про існування наших нових ключних бібліотек. Взагалі може навіть закрити цілий симулятор, по причині того, що там симулятор може в себе ще якийсь кеш тримати. Але ну, подивимося, яким чином власне зараз у нас відреагує. Знову ж таки, якщо ми вернемося до власне до їхнього туторіалу, тут на все має бути, саме бути пучком по причині того, що ми просто додаємо сюди, додаємо контейнер може бути зовні. Все. Я залажав. Беру воно на себе. Контейнер має бути назовні. У нас є хедер, у нас є далі наші в'юшки, і в нас тут хай ще буде знову ж таки цей контент. На всякий випадок, щоб ми мали це якось більш структуровано. А після релоуду у нас зразу з'явиться красивенький хедер. І в контенті у нас буде та сама наша UI-ка, ніяк не стилізована, але як мінімум воно вже буде приємніше виглядати. Тобто є вже цей верхній хедер, та є вже наша ця UI-ка. Відповідно, ми в хедер вже можемо додати там, мати той же компонент body, та, який буде нашим центром. І мати в body якийсь текст, та, що це там у нас буде, це у нас буде mobile community. Такого формату. І якщо ми це релоудимо, там маємо вже наше це mobile community.
Це стосовно таких речей. Всі ці вьюшки потім можна міняти піддану на будь-які гості елементи. Якщо ми навіть банально це зараз поміняємо на карточку, оце на карту, та, то ну, вже можете побачити та, вже якісь там гарну стилізацію до таких речей, може більш природньо виглядає. Ну і знову ж таки, якщо ми хочемо цю всю штуку запустити на девайсі, проект я би радив перевідкрити. Тому що після цього всього ререндерення наш Xcode проект старається оновлятися. Якщо у нас якісь файлики були відкриті, де факт, що вони в нас відновлюються в кінцевому результаті. Тому було б добре, власне, проект відкрити заново. Відкрити заново і знову ж таки запустити на девайсі, та подивитися, як воно там буде в себе флешити на девайсі. Єдине, що хотілося б ще. Це стосовно native base речей, та, як приклад, казав стосовно UI-ки. Ще пару моментів, як компоненти між собою будуть спілкуватися, та, і якби це така основа, до якої там, на яку не завжди є туторіал, і до якої трошки складно, складно дійти. Такий момент. Зараз вернемося до native base, його плюсів і мінусів. По взаємодії з компонентами. Компоненти додаються дуже просто. Ми відповідно в наш проект додаємо там будь-який новий файл, та хай це буде MyComponent. Ми відповідно імпортуємо ті самі речі, які нам необхідні. Цей компонент не обов'язково імпортувати, ми можемо робити таким чином, імпортувати тільки React. І вже потім писати, що у нас є наш клас MyComponent, який extends React.component. Тобто такого формату. І ще давайте в нас хай тут просто буде якась вьюшка, якийсь текст та, з нашого React Native. Коли компонент створюється, він власне може себе ініціалізувати з певними пропертями. Що за пропертії, звідки вони беруться, це таке трохи трікі питання, але якщо ми виключимо конструктор з пропертією якось там props, і виключимо конструктор супер, то коли ми, наприклад, ще додамо метод render, хай у нас буде, який нам буде вертати view, яка всередині буде мати текст, myText, неважливо. Коли ми, наприклад, сюди в наш файлик ми імпортуємо наш компонент, оцей myComponent from, це у нас MyComponent.js. Ми його сюди вже пільно можемо вставляти, та будь-куди. Давайте ми після іміджа зараз заберемо цей. Ми тут вже можемо вставляти цей наш MyComponent. Якщо ми це просто реворнемо, то у нас пільно появиться MyComponent.js. Я його не експортнув, перепрошую. Його не експортнув. У нас появився цей компонент MyText. І ще такий момент, ці речі можна робити після класу, раптом що, та, якщо ви не хочете це мати на початку, можна написати таким чином, тобто воно так само форичить. У нас оцей MyText. І допустимо, ми хочемо сюди передати якийсь там текст. Та? І ми зробимо отаким чином. Тобто ми беремо, кажемо, ти з наших property, оцих, які ми тут ініціалізуємо, витягне текст. Звідки той текст береться, нічого не понятно. Але якщо ми тут в MyComponent передамо текст якийсь, та? Там хай це буде супертекст, то відповідно оця пропертя вона появиться в нашому компоненті автоматично. Ви таким чином можете передавати будь-що. З хороших новин сюди можна передати цілі колбеки. І таким чином, що коли, припустимо, текст буде мати, так ви захочете по якійсь функції зробити там onPress щось там, чи зробити якийсь callback, та, ви можете сюди передати цілий callback, який, наприклад, виконає вашу функцію. Отут якась буде функція onSomethingHappened. І ми скажемо, що ти callback this onSomethingHappened. І ще такий цікавий момент, який хоче React, це bind писати this. Це просто така структура.
От, і коли ми оцей callback викличемо в нашій компоненті, в нас має виконатись оцей on something happened. Якщо, наприклад, тут напишемо, ну, давайте ми тут зробимо alert, так, що у нас був. От, і в нашому компоненті ми десь візьмемо, зробимо тут наше, зробимо нам touchable opacity, хай це вже буде так. І ми зробимо тут on-press. Давайте ми зробимо трошки іншим чином, так буде простіше. Ми краще кнопочку просто собі візьмемо сюди, з нашого native base, у нас буде вже красивенька кнопочка. От, ми візьмемо кнопку, яка буде ну, в on-press виконувати там певну функцію, так? Title ми тут, ну, хай буде my this props text. Ми сюди додамо таку штуку, так? От, ці всі речі, знову ж таки, вони, ну, вони все евалюєтиться, та єдине, що, ну, набагато краще замість тайтла використовувати окремий компонент того же тексту, так? Тому я поки що вернуся сюди, хай тут у нас буде my this impress text. Це у нас буде в скопі нашої кнопки. От, таким чином. Ну, і відповідно, в OnPress ми захочемо this props, як у нас там функція називалася, on something happened. А, callback. От, this props callback. От такого формату. Попробуємо, чи у нас це зараз запрацює. Тобто ми маємо callback відповідно назад в наш компонент. Та з нашого внутрішнього компоненту. І, ну, тобто, яка ж авторизація, та, яка в нас закінчилася, щось вернулося назад, відповідно таким чином ви зможете це все стилізувати. От. Оці всі червоні штуки, які бачите, це, власне, ерори. Варнінги виглядають трошки іншим чином. Це якщо додати якусь штуку, про яку React не знає, та, наприклад, там ми напишемо текст color, ну, там, ну, такого формату. Та. Відповідно, він нам покаже варнінги такого формату, що text color, ну, немає такої речі, так? От, ну, там, чи навіть, щоб воно так було, тобто воно все одно скаже, що text color немає. Але color, ну, по факту, так, воно вже буде, ну, буде про це знати. От, це стосовно, ну, про color також не знає, так? Про color знає, напевно, що текст. А про text color текст не знає. Ну, тобто, такого ж самого формату, та, у нас є цей варнінг, і, пінно, якщо ми правильно, ну, якщо щось ми десь помилилися, та, нам про це підкажеться цим варнінгом. Оці всі добавлені речі, вони відключаються, якщо вам потрібно виходити в продакшн. Хоча з React Native я би поки що в продакшн не рекомендував виходити. От, ще єдиний важливий момент, це є state. State – це state – це внутрішній стан компоненту, і кожен раз, коли цей стан міняється, компонент ререндериться. Це дуже зручно в випадку, коли вам потрібно ззовні щось поміняти в вашому компоненті таким чином, щоб, ну, наприклад, там ви загружаєте профіль користувача, і, ну, ви хочете, щоб поки картинка грузиться, користувач все одно міг переглядати свій профіль. Та відповідно, тільки картинка загрузилася, ви в цей, ну, ви в стейт запихаєте картинку, і пін у вас стейт перегрузиться. От, це можна, ну, якби це звичайно реалізується там. Якимись, знову ж таки, через колбеки, так, якісь встановлення стейту чи ще щось. Але, ну, загалом стейт на початку ініціалізується, для того, щоб потім у вас не було з ним проблем. Колись в старішому реакції треба було використовувати getInitial state функцію, та, яка там, ну, вертала пустий об'єкт такого формату. Тепер можна це робити в конструкторі. І важливий момент. Не можна використовувати для сетання просто там this state value дорівнює 5. Та? Можна по тій причині, що коли ви таким чином робите, ваша в'юшка не буде ререндеритись. Але якщо ви зробите this set state, і тут ви напишете, що value там вже дорівнює 5, та, такого формату, от, тоді ваша функція буде ререндеритись.
Якщо, наприклад, зараз маємо 0, та, і ми будемо, наприклад, по кожному пресу, ми будемо сетити state таким чином, що ми будемо збільшувати там, ну, не знаю, кількість нашого value. Та. Давайте ми так зробимо, та, правильніше. От, тобто ми кожного разу будемо міняти там на наше значення, та, і тут ми будемо черговувати знову ж таки this state value. От, такого формату. Тобто по кожному нашу кліку. Так треба зробити. Щоб у нас це не було просто так, щоб у нас це було як value. Ну, тут якби, ну, вьюшка зразу вже помінялася, так? І ну, таким чином, власне, цей стан зберігається, хоча, ну, якщо ви прилоднете, та стан знову скидається. Все стосовно таких загальних інтерекшнів між компонентами. Це, що хотів я сказати по основах в React Native. Повертаючись до Native Base, з фішок і поганих якостей. Фішка, ну, в принципі, те, що замітно, кросплатформ дизайн дуже простий робиться, дуже легко це все додавати, ну, кнопочки там, ну, якщо, наприклад, я там додав баді, там у них ще є тег left і тег right. Відповідно, ця штука, яка отут є кнопочка, це є left, ця штука, це є right. І, ну, там, на прикладі, прошу, на прикладі, там я от, ну, проект, там, яким я займався, там, деякий час я зараз покажу на цьому, на QuickTime. Покажу момент стосовно власне цих кнопочок, та, які там, ну, які зможуть показати, наприклад, той же там Navigation Drawer, який у нас з'являється зліва, та, або Hamburger Menu. Можливо, це не краще там, як з практика, власне, його показувати, та, але знову ж таки, ну, якби це зручна річ. От, перепрошую. От я там, ну, певний проект, та, і от, ну, така штучка там, та, воно, відповідно, воно дуже, ну, тобто дуже легко імплементується, та, по факту. І що замітили, на бекграунді поки що нічого не було, бо воно в мене коннектилось до інтернету, зараз воно там з бекенду щось там підгрузило. Та? От, ну, такого формату. І от цей дровер, він, ну, імплементується теж дуже просто. Ви вставляєте компонент, в ньому є list item, і list item собі, ну, стилізуєте як хочете. Та? От, це стосовно таких речей. І, ну, теж Navigation Drawer так само йде на Android, але в силу класного дебагання на Android, я не можу вам цього показати зараз. От, він будується поверх React Native, що ми побачили. Відповідно, якщо вам раптом надоїв Native Base, ви можете використовувати React Native компоненти. Він саппортається і буде саппортити. Зараз версія 2.0, буквально півроку тому була версія якась 0.5, то там дуже мощний саппорт на них пішов. Вже є багато в них солюшнів в плані там кропочки, іміджі, табнейли, там закручені, ну, іміджі, circle іміджі, square іміджі, там, ну, карточки, дровери, лісти, grid view і подібні речі. Проблема дуже мала ком'юніті цього Native Base. Ну, тобто, бо це якби просто настройка, та, які всі юзають, і, ну, якщо там якісь баги виникають, то, ну, скоріше все, баги виникли з React Native, ну, і ви підпадаєте, ну, вниз, і там треба шукати. От, деякі компоненти працюють краще в React Native. Це, наприклад, стосовно іміджа. Там деколи імідж мені швидше загрузить картинку в себе через source, ніж їхній компонент цього Native Base, там в неї загрузить, ну, ту ж саму картинку. От, деколи може взагалі загрузити цієї картинки, і це не проблема інтернету, тому що там, ну, бо я сидів на тому ж самому місці, і, ну, раз картинка загрузилася, раз ні. Така якась дивна штука, і я замітив, що, наприклад, імідж працює трошки стабільніше в React Native. Хоча ми, щоб бачили, не дуже він стабільний. Дебагінг. Власне, дуже багато часу, по ідеї, але я постараюся швидко це питання покрити. Перше, це, якби, коли дебажите ремонтно якусь штуку, наприклад, у нас є зараз запущений цей Run.iOS, та, якщо я візьму Debug.js Remotely, і, ну, зайду от сюди. Там, ну, у нас бачить, що є якийсь там debugger session, та? Зараз наша. І, ну, якщо якийсь exception десь у нас виникне, значить, у нас зараз виникне там якийсь певний exception. От, ну, щось станеться, зараз попробуємо там згенерувати exception, ми тут зараз його ніяк не згенеруємо.
Ну, якщо, наприклад, брати, коли щось виникає, ви не попадете отак в свій код. Та? Зазвичай ви будете бачити щось отаке. І ну, отаку річ вам придеться дебажити та й знаходити помилку. Тобто у цих речах по дебагіну. Воно впаде там на ту ерору, яка вам необхідна, та? Але ну, якби, якщо ну, лише чуть-чуть подивитися на важливість цього файлика, то він там ну, має 15 тисяч. Та? Ну, якби, і у вас десь там десь щось тут впаде, та? І попробуйте знайти оці sequential коли. Які відбулися десь там колись, через те, що вони підключили певний модуль, і тому у вас матюкається взагалі не ваш компонент, а матюкається ще, ну, ще й внутрішній компонент React Native. Це дуже складно. Але ну, одну багу нам не допомогло знайти, правда, проблема була в дужості. От, це стосовно цього моменту, стосовно remote debugging. Знову ж таки, з девайсу цей remote debugging потрібно перевести. Ну, потрібно зробити порт форвардінг з девайсу на ваш PC, і тоді відповідно ви зможете затукнути до порту 8071. Наступний момент. Ну, якби, в мене кабель до Android дуже кривий, тому якщо я трохи порухаю девайс, в мене якась штука може вискочити, от як зараз. І, ну, бути впевнені, що у вас нормальний дротик, це точно, тому що ви вроді дебажите, та ну, нечайно десь там порухали кріслом і, ну, якби, і у вас все поламалося. Android ADB лагає, як ми вже побачили це. Дебаги можна виключити, перформанс монітор ми пройшлись. Стосовно ще класних моментів, як ну, от, алерти ми тільки що побачили, та? Наприклад, є там оцих же кнопочок. Та? Console log так само можна дивитися. Яким чином це дивиться? Ви пишете команду React Native і відповідно на платформі, яка зараз запущена, та? Ви запускаєте log iOS або log Android. І воно буде кучу тут якихось речей викидати. От, ви тут можете побачити свої консоль лог моменти. Якщо ми, наприклад, зараз поміняємо наш алерт на консоль лог, отут, наприклад, от, ви можете побачити та відповідно цей notice. Notice це буде, власне, ну, всі notice, які будуть, це будуть ваші notice. Тобто стосовно того, що something happened, та, вони будуть важче. Зараз воно не підключено до нашого ADB, але ну, це вже таке питання. От, ці ще знову ж таки штуки можна сюди виводити та і дивитися, там які речі трапляються. Багато знову ж таки ерори, які незрозумілі, і ну, з цим треба миритися, принаймні поки що. Вони стараються це все краще зробити. Там я бачу нові версії, вони додають більш зрозумілі ерори і подібні речі, але ну, якби це проблемна штука. Ще момент, якщо як поміняти bundle identifier, ну міняйте його відповідно в себе та в самому проєкті. Ну тобто, якби ви не зможете поміняти просто там собі, що тут власне General, та отут треба міняти його. Тобто десь поміняти для Android і для iOS ви не зможете. То тут вам треба називати, що це в нас є там та. Там ComSoftServe, там бла-бла-бла. От. І таким же самим чином ну, потрібно поміняти в себе в Android та в ну, відповідно в Gradle файлі. В цьому основному Gradle файлі. От. І, ну, так само тут потрібно міняти цей Application ID. Android трошки більше смартовий, але ну, знову ж таки це треба міняти. І коли ви поміняєте, то далі вже буде все пучком. Стосовно цього моменту. І ну, такий мій маленький summary в кінці, що технологія сира, вона не така стабільна, як інші. Наприклад, той же Xamarin вроді стабільніший, той же Meteor вроді стабільніший, чистий React вроді стабільніший, але знову ж таки, ну, це те, що воно, ну, те, чим воно є. Воно дуже добре для швидкого написання прототипів, тому що легко написати швидко під обидві платформи, та і прийти до клієнта і сказати, бо дивися, можна так і можна так. Та от тепер там, якщо з тим же native base, ну може навіть показати більш гарну UI для клієнта. Може стати потужною технологією, і це просто стараються гранди там того ж Airbnb і Facebook стараються просувати та для ентерпрайзу, але ну поки що я не бачу там реально юзати це в ентерпрайзі за рахунок того, що дуже мало експертизи, і воно ще таке трохи сирувате, і не хочеться робити щось, що там буде заробляти тисячі, та ну, на технології, яка є не дуже стабільна.
дуже класно підходить для якихось пет-проєктів, собі побавитись та швидко наконфігурити, ну, тобто і випустити, там, похвалитися друзяшкам. З місяця в місяць робиться більш популярним, чому з місяця в місяць, тому що з місяця в місяць виходять нові версії, і таким чином, ну, більше людей про це починають чути, тому що вихід нової версії, десь нова рекламка з'явилася, десь ще щось, і це просувається. Ком'юніті це дуже подобається, це власне React Native. Зараз в них є підтримка тільки Android iOS, наскільки я знаю, але вони ще хочуть і Windows Phone. Просто, ну, Windows не має такої популярності, тому Facebook не дуже цим зараз переймається. Ком'юніті контрибутує дуже багато. І я думаю, що багато з того Facebook просто буде купувати або забирати собі, там, та оскільки воно все тип MIT, вони просто будуть це все не любити, навіть не треба нікого нічого купляти. От. Якщо ви хочете під десктоп, веб чи далі, ну, це для вас не підійде в ніякому випадку, тому що воно чисто під iOS або Android. І, ну, я постараюся тим більше побавитись і, ну, дати більше, якщо буде це вам цікава ця тема, то, ну, я би там більше розказав, наприклад, на наступних мітингах стосовно, там, наприклад, мультітрейдингу та стосовно реального прикладу, як додати native компонент в проект. От, і інших якихось кастомних речей. Там зараз я, наприклад, розбираюся з Google мапами, там, як з їхньою інтеграцією. Карту мені вдалося запустити, точку вдалося поставити, але свого локейшна я не бачу. От, ну, знову ж таки, це, якби, це питання девелопмента і, ну, з технологією ми ще бавимося. От, це такий от outcomes. І дякую вам за увагу. Можливо, є якісь запитання, на що зможу, то відповім. Можливо, є доповнення, буду дуже радий чути. І, ну, знову ж таки, чи хочеться вам ще почути про то більше? Можно вопросы? Да. У меня есть 100-500 вопросов по тому, как им пользоваться и как эта штука вся работает, но записал только 5 и 5 задам. Первый – это по поводу превью в IDE. Есть ли какая-то превьюшка для того, чтобы, ну, редактировать UI-ку прям в каком-то, не знаю, редакторе? Или есть возможность только вот в этом вот, не знаю, Watcher это или как это ты назвал? Он прям в эмулятор ну, показывает. В емуляторі, та, знову ж таки, можна раптом що відкрити, ну, відкрити собі Xcode, та, і, ну, якби, тут в них правда немає, що так подивитися, та, в них немає сторіборда, ну, взагалі, в принципі, звідси забрали. І тому, ну, якби, тут не вийде, ну, подивитися, ну, якби, там, в Xcode, якщо, наприклад, є бажання, та, чи в Android Studio. Тому що, ну, якби, там, хіба що там, ну, з ресурсів там теж немає лейаут, якщо подивитися, та? Немає, ну, папочки лейаут. Тому прев'юшки в них немає. От, і це проблема. Це проблема тримати 100-500 запущених емуляторів, та, там, iPhone 6, iPhone 5 там, і так далі. Ну, знову ж таки, там, запустити на, ну, наприклад, ну, той же проект, там, на, наприклад, симулятор там взяти зараз там, ну, iPhone 5s, та, і воно собі, ну, зараз попробує запустити це на, ну, на iPhone 5s. Ну, тобто є там, є 6, і воно буде пробувати зареєструвати iPhone 5s. Хіба що воно замість його замінить. Ну, якби, немає. Відповідаючи твоє питання, немає. Я воно запустило, може, на 5s. Ясно. І по поводу ще от це от емулятор. Я смотрю, виходить, React Native працює через якусь ілі Apache Cordova или что-то. То есть я смотрю, это просто веб-вьюшка, да? Оце от? Да. Вот ты нажимал Ctrl-R, оно очень быстро рефрешило, то есть, ну, нативный проект не может так быстро ребилдаться. Ну, я думаю, что оно тримає якийсь socket connection, насправді, з цим. І таким чином воно з ним співпрацює. Знову ж таки, якби там, та, там є реальний index.js bundle, якщо, наприклад, ну, подивитися тут, там є там, ну, конкретний index.js, та, якщо це можна дебажити через Chrome, то по факту там є оцей, та, ну, якби, там, там є чистий JavaScript-овий там, та, якби, гібридний варіант, скажімо так. О, тому воно так швидко рефрешне. Тобто по факту WebView, я думаю, що там воно є. Але в, ну, в них якась тісніша інтеграція є з native, от, з native елементами, тому, ну, якби, чому воно так швидко рефрешується, ну, якби... Да, я просто не розумію, ну, є, наприклад, там Xamarin, ну, він там, направду, native. Є Apache Cordova, ну, він такий гібридний варіант, як ти назвав. Тобто я бачу, що це React не native, а такий React гібрид якийсь. Ну, може щось бути. Якщо так, ну, я просто це бачу, що вони, насправді, мають, ну, якби...
маю свій сервак, який по факту десь там, ну, закидує сюди, ну, апдейти, да, через localhost. Оцей ж localhost там 81, та, це якийсь їхній дебагер, це їхній React Native дебагер. І якщо, наприклад, ти рефресуєш, тут є така зверху штучка Connective to localhost. От, loading from localhost. Ти знову десь звідти підгружає відповідно собі в'юшку. Тому, ну, бо це більше йде нейчений варіант, тому що вони б'ються в груди, що це чисто нейтів, там все, ви можете дописати свої нейтів коди там і так далі. Але, ну, по факту, по-моєму, воно все транслюється насправді, як і все інше в JavaScript. Ага, я розумію. Тобто, в мене ще третє питання було, там, наприклад, в Самаріні можна юзати нативні в'юшки. Ну, знаєш, там є 100-500 компонентів під Android, 100-500 компонентів під нативний iOS, і там в Самаріні, наприклад, можна підключити ту в'юшку і юзати її. От, здесь, я так понимаю, такой возможности вообще нет. То есть все только на JavaScript, только на этих компонентиках, которые там где-то в вебе искать. Ну, є в них тут, ну, якщо брати там їхні доки, наприклад, та, от взяти їхні компоненти, та, ну, там, от, Activity індикатори, там, та, ну, це стандартний там Activity індикатор, який є там, ну, цей, який є, от, ну, андроїдівський, айосівський. Зараз там, ну, підгрузи, бо це запитає загрузи, та, але по факту, ну, це йде реальний Activity індикатор з системи. Ну, він виглядає як системний, тобто я так розумію, що це не системний, Можливо, не а. виглядає як системний, ну, якби, але по перформансу він не виглядає як вебовський. От, там, ну, всякі їхні дейт-пікери там, та і подібні речі, ну, в них дуже багато таких моментів, і, ну, я дуже сумніваюся, що це все насправді зроблено в цьому. Ну, на сайті у Саме них написано, що в це не вебі. native. Ой, Ні, точніше, не. що native і не вебв'ю, нічого. Там от на той же странице, от где ти только що смотрел, Олег. Да. От прям на главной страничке, що прям. Що рендериться в control. Рендериться в control. Ага, окей. Так, все-таки вопрос по кастомным компонентам. То есть можно ли там какой-то кастомный Скорее XML-ку всего, да, скачать? не зря ж там лежат эти Кастомний проекти. компонент, да, ну, якби, я от зараз, ну, не знаю, зразу просто покажу конкретно з них, та native module iOS-ний, та, ну, пишеш собі там на Objective-C компонент, відно описуєш, ну, це їхні там функції, там export module, там є export property, export method, о, так далі, та якісь такі всякі штуки. І потім ти вже їх імпортуєш в себе там, та от, ну, там, і маєш відповідно свою, ну, от вже юзаєш себе в JavaScript. Тобто, по факту, і ти вже свій там, ну, native module можеш використовувати. От, і, ну, таким чином це все відбувається. Якби, наприклад, там callback, та, якщо якісь потрібні там експорт методи, це ж ми показували, ну, ще показував на прикладі property. Тут так само, ну, якщо проскролити, я просто не буду затримуватись, та, по факту потім, та, ну, так само. Все ж використовується як native компонент. Така ж сама штука йде з, ну, йде з Android. Тобто ти просто, ну, там, на Java пишеш якийсь модуль та описуєш його там, ну, ти маєш наслідувати від відповідного модуля, який пропонує тобі React Native. От, вони ставлять такий певний бріч. І, ну, там описуєш панімети, які тобі треба, бла бла бла. І вже потім в себе цей, ну, модуль зареєстрував, тоді описано, я не буду на цьому затримуватись. От, і знову ж таки в себе його імпортуєш. Так Імпортуєш, я маєш свій просто тост із того, Android, що ти та і вже потім показуєш, його використовуєш. Олег, із того, Компонент. що ти показуєш, я не вижу просто самих в'юшек. То есть самое интересное, ну, я вижу какие-то компоненты на что-то там на iOS, не знаю, Ну, что так, это, на Objective-C, самі вьюшки ти можно маєш это на увазі, все щоб есть зробити, в'юшки? власне, ну, щоб писати отаку штуку, да? Ну, Отаку штуку как щоб раз вот не писати хочу собі такую там. штуку писать, хочу взять нативную Android XML-ку и завязать ее в проекте. Нативно Android XML-ку ти її не заюзаєш. Ти можеш нативно Android XML-ку заюзати в себе в фрагменті, наприклад, да? І потім вже фрагмент експортнути як native модуль сюди. Ага, то есть типа пишется оберткой для React Native. Ну, да. Тобто, типу, кожен компонент ти маєш написати обгортку, та, яка, ну, там, знову ж таки, чисто саму XML-ку, ти, ну, файл не додав по тій причині, що, ну, воно в лейаут сюди, от в ресурси, тут навіть лейаут папки немає. Тобто воно сюди навіть просто не подивиться, і ти його звідси не експортнеш. Тобто тобі треба на Java описати цілий компонент, який обгортне там, ну, твою XML-ку та зробить там, додає button-хендлери, там бла бла бла, та якісь свої функції зробить, і це все експортне на React рівень. І потім ти вже собі там функції рендер зможеш підно чи її показувати, та чи просто це мати як якийсь бізнес-логік клас такого формату. Понятно.
Так, еще вопрос по дебагингу. Получается, дебажить только вот это вот в хроме, как ты показывал. То есть нет возможности VDE-шкой приотачиться и там походить по коду. Ні, там, ну, якби, це навіть в їхній, ну, якби, їхній офішал говорить про дебагінг. Ну, якби, тут десь зараз має бути в нас тут дебагін наверху. От, ну, якби, в основному там дебагінг, це оцей Remote JS дебагінг, це максимум, та, ну, якісь там System Trace, та, і всякі такі речі, але, ну, по факту, ну, це у тебе є от LogIS, LogAndroid, і все, і ти можеш добавити через Chrome Developer Tools. Я ще ставив таку штуку, оце, до речі, стосовно, ну, що я говорив про притачити там, та, до, ну, притачитись до локалхосту, щоб з девайсу дебажити в хромі. От, ну, є якісь там їхні кастомні, але в будь-якому випадку це все виконується в хромі. Тобто, навіть оцей статхо, який вони пропонують, я його ставив, і, ну, все одно ти маєш зайти там в Chrome Inspect, власне, от сюди, та, просто в Chrome Inspect, та, і тут він там, ну, тут він там появиться, та, і таким чином, щоб вже там з ним конфігурити там, ну. Тобто просто приатачитись до процесу і по коду собі ходити, щоб ти там побачив, наприклад, ну, поставив собі в серії отут брейкпойнт, та, ну, так не вийде. Тобто брейкпойнт ти собі тут поставиш, воно десь там, ну, зарендерить, та, і коли, якщо воно в тебе впаде отут, то ти побачиш результат, там, десь, ну, десь якісь там, не знаю, 35 тисячі там, отут, грубо говоря, да? Понятно. Тобто такого формату. От, ну, це трохи печально насправді, але, ну, якби це можливо, це doable, та, і, ну, тут якби є трейд-офф, та, хочеш кросплатформ, ну, дебаж хреновий діло. Ну, я просто, мабуть, виберу там тільки, ну, залишуся на своєму Xamarin. І ще в мене останнє питання було по платформах, чи тільки Android і iOS підтримується, чи є там десктоп Mac, і ти, мабуть, вже відповів, що немає. А всякі TVOS, там wearable девайси там. TVOS, wearable, це все теж підтримується, ну, бо це все, якби, ну, це все там один компонент, так? Там навіть от було, я показував, тут були таргети, так, під TVOS, так, я їх просто видалив, ну, під час моєї презентації. Вони тобі їх створюють, там можна під WatchOS, та, ну, якби, зробити, по факту це, якби, там, екстендується, та, ну, це, якби, під project, по факту, от, але воно юзає один той самий кодбейс. Десктоп – ні, веб – ні, Windows Phone – ні, прямо поки що. От. Це якби така от, ну, штучка для Android, iOS, на JavaScript, швиденько, і яка ще дуже сера. Тобто, ну, в тому плані, ну, в Xamarin дуже багато boilerplate коду. Тобто, наприклад, ну, от це стосовно там, ну, це чисто моє таке там та враження при порівнянні з тим, якби там тут я не починаю холівор, але, ну, мається на увазі, що от, ну, на JavaScript воно все, ну, тут воно в React Native, воно набагато менше його є, та? Воно менш стабільне, якби, і це проблема, та? Бо там, ну, Xamarin трошки більш стабільний. Знову ж таки, якщо, припустимо, хочеш запустити тут, ну, з React Native на iOS, ти без Mac це не зробиш. Ну, тобто, типу, команда run iOS тобі просто не піде. Тобто, хіба тобі треба там ще окремо коннектись до віртуалки, яка тримає Mac. Саме операційку, ну, і так далі. Це теж проблема. Тому, якби, ну, тут теж такий трейд-офф. Я просто один момент, ну, якби, не хотів дуже засідати на Xamarin і спробував React Native. А що, кстати, з весом АПК-шки і ПАшки? А? Що на виході виходить? Розмір виконуваного файлу? І ПАшка? Ну, на виході так само, ну, ти в Xcode заходиш, та прорив, та хай. Про себе IPA-ку. Ну і який вес, виходить, я маю в виду? Ну, там розмір її насправді, ну, не є великий. Тобто цей JavaScript насправді багато не важить. Тобто там, ну, я тобі не можу там конкретно сказати, тобто, ну, типу, там оцей проект, там він би важив, ну, там, порядка там 50 мегабайт. Просто би за рахунок кучі своїх ліп. Ну, просто, ну ладно, пока компалится, я сейчас спрошу. По поводу, что с анимациями? Да, есть поддержка, нету? Sorry? Поддержка анимации есть? Да, поддержка анимации есть. Там я окремо цілий анімейшн компонент. Якби я його тут не буду показувати, я просто там сюди, ну, буду реферитись до, ну, до документу, то є animations, та, які мають цілий свій animated. От, і ти просто в трансформі вказуєш rotate, scale, opacity, там, alpha, все, що хочеш.
Тобто Понятно. такого формату, ну якби По там всі поводу баунси, воно контролю. тут, ну це всякі там пішні дюрейшени, там ділеї і подібні речі. Тобто, ну, це в основному там ну, відбувається там всякі інтерполейшни, звідки, куди, там, ну коротше. Тут стосовно анімації вони постаралися, так якби, ну я ну, насправді я не знаю там, яку дуже касну анімацію треба робити, щоб, ну, щоб власне переходити та на анімацію на Native. Але якщо, наприклад, треба буде там на NDK в Android, ну, написати, наприклад, ну, якісь там речі, які працюють там зі звуком, наприклад, та, на лоу-левелі, то, ну, напевно, все-таки свічнешся до NDK, там щось підпишеш, та, і будеш імпортувати. Ну, якщо це робити в продакшені. Але, ну, мені здається, поки що це буде трохи здівательство. А по поводу контролю от этих native base, там все покрыты, которые, ну, дефолтные. Сорі. Я хочу По глянути на поводу. IP-ку, а в нього більше 22 мегабайт. Ага. Ну вот. Такий файл, то есть, якби там, ну, трошки. Ти точно в релізі скомпілював, тому що в дебаг туди ж попадаються якісь дебагери, тачери, там, я не знаю. Я, по-моєму, я в дебагі Метра на компілював, ну. 4 меньше будет есть. Да. Ну, я к тому, что в замарине даже. Я в дебагі брав, ну, то есть, типа, ну, в дебагі 22 мегабайт. Тож, знаєш, якби, там, в релізі можемо, в принципі, потестити, якщо треба. Можемо зараз за нестатки часу там дуже робити. Ти ще щось запитував, сорі. Да, по поводу контролю все покрыты дефолтные контролы. Поводу, ну, дефолтні це там UI label, та UI text field, там, ну, image, view. Нет, дефолтно это все, которые я могу юзать на этом. Ну, насправді ні. Там пикеры, там все такое. Деякі пікери покриті, деякі ні. Ну, наприклад, там MapView, вони кажуть, вони відмовляються від MapView, так? Ну, в контексті. Ну, якщо там брати просто там, знову ж таки, робити референс до ну, компонент, от їхні там якісь речі. Та? Там, ListView вроді є, GridView, наприклад, в них немає. З такого дефолтного, так? StackView в них немає. От, і, ну, якби, дечого не вистачає, але багато чого, наприклад, той же Native Base він додає. Там беджики, наприклад, додає ну, Native Base. В даному контексті, та, якісь там ну, чекбоксери, там, та, додає всякі кастомні формочки, та, які там можна робити ну, з лейбочками, всякі там підняття, забирання і подібні речі. Ну, різного формату пікери, та, теж вони там ну, додають. Тобто, тут це можна знайти. Тобто, search bar, теж, наприклад, дефолтного search bar там, ну, тут немає. Та, якщо так подивитися, от просто їхній компонент немає, але Native Base це має. От, причому там на Android це свій search bar, так, на full screen, та на iOS він більше заокруглений, та, який там ну, що, ховається, показується і подібні речі. Ну, понятно. Хорошо, спасибо. От, в мене все. У меня еще вопрос по перформансу есть. Все-таки такой на злобу дня вопрос. Может быть, где-то есть сайт, на котором, не знаю, сборная статистика по там, перформансу этого React Native. Вопрос Порівняно з возник. іншими, скажу чесно, я до того ще не дивився. Ну, якби, бо в мене ще не виникало проблем з перформансом, та, ну, якби, і я це ну, не збираюся там поки що використовувати десь, ну, там, і пропонувати клієнтів, я давайте щось напишу на React Native. І там, ну, якби, для себе, ну, поки що я не цікавився, але ну, якби, я думаю, що якісь бенчмарки є порівняно там з. Ну, порівняно з іншим. Оскільки вони говорять, що це більше йде нейтівний варіант, то напевно, що в них перформанс мав бути трохи краще, ніж стандартних гібридних аплікух. Але я не буду за це ручатися. У мене, направду, питання там не сколько перформанс по сравнению с другими фреймворками, сколько с самим собой, потому что вот у меня на телефоне, например, там 8 ядер, 50 тысяч попугаев Antutu было, и там я месяц трекал, что же за проблема была с телефоном, в итоге пришлось удалить application от Facebook, который был на React Native написан. Вот, и у меня вопрос, как бы, я это сделал полгода назад, изменилось ли что-то с тех пор? Ну, окей, ладно. Я не... Коротше, аплікуха певного банку, от, вона живе 50% батареї, от, яка, ну, яка написана чисто на нейтіві. Що вона там робить, ну, якби я не знаю. От, так, бо, ну, можливо, там в них були якісь певні свої проблеми. Фейсбук насправді більше живе, наприклад, по причині не чистого React Native, та, ну, який по факту ну, там, часто релодиться, та має
постійні connection, а більшості за своїх notification. Тобто там куча notification, які тобі приходять, хтось лайкнув, хтось подивився фотку, хтось там, ну, тобі написав, відписав, що він з месенджером постійно контактує. Тобто, ну, в тому плані, ну, от, я думаю, він більше тяне з тої сторони. Але, ну, не знаю, можна подивитися, подобачити, добавлю, як буду створювати власне блогпост, якщо знайду якісь такі результати, я туди добавлю. Якщо знайдеш там, не знаю, кине ком'юніті ссылку чи що. Я, до речі, просто добре, користуюся, добре. Тепер там І є на в Android Facebook Facebook Mobile White, є... Community, там групу, ну, в шусарівський Facebook, кену, на Workplace. Супер. От, мене все, дуже дякую за запитання, і, ну, як мінімум, надіюсь, вам сподобалось. Ну, там, так, класно додав, що Xamarin Utility Packer займає 5 МБ. Ну, зараз можемо попробувати просто так, для цікавості, ще перед закінченням. І зараз просто нагадую, та, щоб ви, ну, не встидались, та, щоб ви відповідно додавали, якщо якась інформація для вас в ком'юніті, ну, по чомусь, тось, наприклад, по тому же Xamarin, та, там, по перформансу. Ну, у нас, наприклад, ну, є дуже багато людей, які на ньому пишуть зараз, багато клієнтів заходить, які цікавиться Xamarin, було б добре розвивати власне, ну, цю технологію у нас в компанії, в Mobile Community. Фанатики ігор і доповнення реальності, теж вас вітаю. Завше просто для Proof of Concept подивимося, скільки буде займати власне аплікуха в релізі, чисто для порівняння. І на цьому будемо закінчувати. Це ти компілюєш для iOS, для Android чи для чого? Хай для iOS. Я просто Роблю без хай. поняття, як воно робить для iOS. Я... АПК-шка це на Android. Чи що? Ну, я АПК-шку 5 МБ мав на увазі на Android, бо я не знаю, що там є. Що там iOS, DMG-шку чи що він компілює. Ніколи не робив. Ну, він робить IPA-ку, ну, подивимося, тобто, ну, от, релізна версія, та скільки вона там займає. Ну, так само. Так тобто, само. Типу, там дебаг не дуже виходить. Можливо, я щось десь наположив, та, але, ну, по факту, воно виходить все саме. Можливо, хтось хіба сказав... Не це воно і є. Ні, хтось до того 20, питання... Та. Максим Ткаченко, здається, питання задавав і казав, що на Xamarin'і та сама, той самий розмір, так? Ну, на Xamarin Forms у нас сейчас в релізі 18 метрів весь. Що iOS, що Android. Ага. Ну, в сьогоднішніх реаліях це небагато. Там ми недавно говорили там про ігрульку, та що зараз, якщо людина бачить, що ігрулька займає 5 МБ, вона вважає, що це іграшка якась неповноцінна. Хоча там може бути дуже класно там зменшені картинки, та там, ну, все дуже класно рендериться, але, ну, от, якщо там ігрушка займає 5 МБ, значить щось з нею не то. А якщо 100 МБ, о, значить там нормальна графіка. Ну, тут. Ні, ну Xamarin ще буде з собою тащити рантайм, і там ще метрів 30 буде. Отдельно, поэтому тут уже такое, тоже неприятный момент. Ну, за все надо платить. Вот. Ну, да. Ну, там, приклад, Unity, якщо бути Unity 3D, там, та, cross-platform і на game, та, то там взагалі по 50-60 метрів займає аплікуха, просто, блін, з собою теж куча всякого тяне. Вот. Дякую всім за увагу, хто що залишився.